Спорт не лише об'єднує, а й навчає себе захищати. Зал громадської організації «Мангуст» вже став місцем зустрічі любителів спорту. На цей раз в ньому, за підтримки Української морської партії Сергія Ківалова, відбувся чемпіонат обласного рівня самозахисту. Відвідав урочисте відкриття змагань лідер Української морської партії, президент Юракадемії та Міжнародного гуманітарного університету Сергій Ківалов. За словами почесного громадянина міста Одеси і Одеської області, заняття спортом, починаючи з раннього віку, дозволяє дітям відчувати себе більш впевнено. Те дети, которые занимаются спортом, они хорошо и учатся. Те дети, которые занимаются спортом, они становятся в жизни сильными. Они становятся в жизни здоровыми. И вы знаете, спорт и здоровье – это неразрывные части. Потому что если он занимается, особенно то, что касается вашего вида спорта, то это всегда плюс, и это хорошо. Я думаю, что... Очень важно, что спорт развивается, мы даем толчок этому развитию. Президент нашего университета Сергей Васильевич Кивалов, он никогда не отказывает, он готов и морально, и материально, и технически поддержать развитие спорта, и путем открытия залов, путем проведения турниров. И когда есть такая поддержка, вы знаете, любой вид спорта, в том числе, команд самозащита ICO, він успішно буде розвиватися не тільки в нашій області, але й в усій Україні. Самозахист – це вид спорту, який об'єднує в собі багато інших. На чемпіонаті Одеської області були представники джиу-джитсу, греплінгу та греко-римської боротьби. Організатори зазначають, що самозахистом необхідно володіти багатьом людям, адже не завжди вам допоможуть. Ми всі знаємо, що в наші дні ні одному громадянину України не можна по праву вважати повністю самозахищеним, тому що правоохоронні органи і структури, вони не можуть кожного вам обеспечить полную защиту. Вы все знаете, что и случается, и грабеж, и разбой, и все другие иные уголовные преступления. И для этого необходимо, нужно действительно быть сильным, быть крепким и уметь постоять и защитить самого себя. Комбо «Самозахист ICO» має цілу історію. Представники цього напрямку стверджують, що турнір був проведений завдяки значній підтримці юридичної академії. Комбо «Самозахист» – это динамический развивающий вид спорта. Он очень активно развивается в Одесской области на протяжении последних нескольких лет. А в этом году это уже второй чемпионат Одесской области. Правда, учитывая ситуацию, которая сложилась на данный момент в Украине в связи с карантином, он проводится с беспрецедентными мерами безопасности, с соблюдением всех санитарных требований. Этот чемпионат мы проводим в любезно предоставленном спортивном зале Одесской юридической академии. Площадка оборудована всем необходимым инвентарем. Комбат самозахисту ICO відносно молодий вид спорту. До нього входить 15 видів єдиноборств у легкому, посиленому та повному контакті. Усе це надає змогу тренуватися з представниками різних видів бойового мистецтва. Серед учасників були представники різних районів Одеської області, серед яких і чимало дівчат. Я являюсь чемпіоном України по бразильському джиу-джитсу в розділі ноу-гі і багатократним бронзовим, серебряним призером різних чемпіонатів. Чемпіонат класний, все класно, на вищому рівні. Відборол першу зустріч, програв по балам. Жду следующую схватку. Я занимаюсь, потому что мне нравится. И в какой-то момент я могу себя защитить. Змагання пройшли на високому рівні, спортсмени та їх тренери залишились задоволеними дійством. Найспортивніший виш країни, Національний університет Одеська юридична академія, і надалі буде приймати спортивні заходи на своїх сучасних спортивних комплексах.